Щонайменше 16 людей загинуло під час концерту у Південній Кореї. Глядачі провалилися у вентиляційну шахту. Захід відбувався просто неба, аби краще бачити музикантів. Глядачі видерлися на вентиляційну решітку та не витримала ваги. Близько 25 людей впали на рівень підземної парковки, пролетівши 20 метрів. Постраждалі у тяжкому стані. Я дивилась концерт хвилин 20, коли раптом стався колапс. Підняли стовпи пилу, потім я почула крики. І у той момент я зрозуміла, наскільки велика ця трагедія, тож одразу викликала рятувальників.